Доброго вечора. На календарі 19 грудня. Інформаційний випуск новин традиційно цій порі готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Впродовж випуску ви дізнаєтесь про таке. Ухвалили бюджет. Сесія Хуської районної ради. Медичні зміни. Оновлена лікарня. Нагородили кращих. Святкові заходи в обласному центрі. Новорічна атмосфера. У області продовжують запалювати ялинки. Світовий банк надав Україні багатомільйонну фінансову допомогу. Йдеться про 750 мільйонів доларів. Про це у вівторок, 18 грудня, повідомив президент України Петро Порошенко на своїй сторінці в Фейсбуці. Відомо, що ці кошти мають сприяти реалізації важливих реформ у банківській системі України, а також у сфері протидії корупції сільськогосподарських земель, пенсійного забезпечення, субсидій на житлово-комунальні послуги та охорони здоров'я. Міжнародний валютний фонд погіршив прогноз зростання ВВП України в 2018 році з 3,5% до 3,3%. При цьому незмінним залишався прогноз на наступний рік. Кредитор, як і раніше, очікує зростання української економіки на 2,7%. У 2020 році реальний ВВП України за прогнозом фонду повинен збільшитися на 3%. На думку аналітиків, МВФ інфляція за підсумками року становитиме 11%. Хоча раніше цей показник очікувався на рівні 10,9%. Корабель НАТО прибув в Україну. Розвідувальний корабель ВМС зайшов вранці 19 грудня в Одеський порт. Приблизно о 10 годині 35 хвилин судно пришвартували до понтонного причалу яхт-клубу «Одеса». Відзначається, що це перший корабель НАТО, який гостює в Україні після інциденту в Керченській протоці. Після завершення візиту відбудуться маневри типу «Песінг Ексесайз» з флагманом Військово-морських сил України фрегатом «Гетьман Сагайдачний». Нагадаю, раніше президент Петро Порошенко заявив, що країни НАТО повинні відправити кілька кораблів в Азовське море, щоб допомогти Україні і гарантувати безпеку. Міністерство юстиції України передало до Європейського суду з прав людини детальну інформацію про російських військових, які беруть участь у бойових діях на Донбасі. Про це заявив заступник міністра юстиції Іван Ліщина. За його словами, на окупованих територіях Луганської та Донецької областей діють два армійських корпуси з більш-менш встановленою ієрархією, з єдиним штабом у місті Новочеркаськ. Ліщина визнав, що суд потребуватиме додаткового часу, аби ознайомитися з новими доказами. Проте це навряд чи занадто затягне розгляд скарги. Вимираючі міста, росіяни припинили підтримувати Донбас навіть для картинки. Про це йдеться у дописі журналіста Олексія Чебісова. Судячи з усього, економічне становище Росії набагато гірше, аніж навіть можна собі уявити. Інакше пояснити дії окупантів на Донбасі, які раніше підтримували за допомогою російських грошей, неможливо. Так сталося, що майже у кожному місті Донеччини та Луганщини до війни працювали 1-2 містоутворюючих підприємства. Але із приходом сюди російських бойовиків ситуація із роботою заводів, фабрик та шах стала набагато гіршою. І якщо у 2014 році терористи вливали чимало грошей спочатку на підтримання нормальної роботи підприємства, потім на створення картинки для населення, мовляв, все у ДНР та ЛНР добре. При цьому заводи нещадно розпилювали на метал, кількість співробітників на них постійно скорочували, а продукцію або складували, або переправляли в Російську Федерацію за смішні гроші. Ватажки ж республік постійно розповідали про те, що от зараз станемо з колін. Каталися по тому чи іншому підприємству та казали про їхні відкриття по кілька разів на рік. Судячи із світлин, окупанти і справді припинили вливати кошти у розвиток регіону. Кінець цитати. Українці не повинні платити більшість від свого доходу за комуналку, вважає Олег Ляшко. Політик вимагає від влади знизити ціни на газ та встановити мораторій на підвищення тарифів. Це тільки в Україні таке можливо, щоб 70% свого доходу українська сім'я має платити за комуналку. Ніде в світі такого немає. Я подивився статистику, в Німеччині сім'я платить максимум 15%, в Ісландії 10%, в інших європейських країнах максимум 20%. Але 70% доходу платить за комуналку, і нам розказують, що яка справедлива і правильна ринкова ціна на газ, за чий рахунок ця ціна? За рахунок того, щоб крадають кожну сім'ю? Олег Ляшко називає бандитизмом те, що «Нафтогаз» вибиває з українців неіснуючі борги, та закликав владу втрутитись. Люди підтримають, одіялами сплять.
у шубах сплять, які коли ще за Брежнєва купили, і сьогодні сплять у тих шубах під одіялами трьома. Для того, щоб зекономити, зігріться, не витрачати газ, рахують кожну копійку, а потім їм рахунки виставляють, що вони ще за щось довжні. Чистої води бандитизм з великої дороги, щоб платити мільйони зарплат Нафтогазу, щоб вони в офшори своїм мамам і бабусям виводили гроші. І влада робить вигляд, що нічого не відбувається. Відбувається. Мародерство і грабіж серед білого дня. Відновлення власної економіки, підвищення зарплат і пенсій дасть можливість повернути заробітчан додому та відмовитися від міжнародних кредитів, каже Олег Ляшко. А у підсумку – знизити тарифи на енергоносії. На Хущині ухвалили бюджет на наступний рік. Основний фінансовий документ району депутати прийняли на останньому сесійному засіданні року, яке відбулося вчора, 18 грудня. Районна сесія тривала майже 3 години. Загалом на ній розглянули 60 питань. Деталі Вікторія Василинець. Останнє в році Хуська районна сесія стартувала традиційно – з колядок та щедрівок, а продовжилася затвердженням порядку денного. Першим на 5-му засіданні 11-ї сесії звітував голова Хуської РДА Назарій Павлій. У звіті йшлося про пророблену роботу за рік, що минає, зокрема здійснення адміністрацією, делеговане її радою повноважень. Власне, багато про що йшлося. Це і бюджетна політика району, це і житлово-комунальне господарство, реалізовані проекти, це і ті виклики, які стоять перед нами у майбутньому, це і ті досягнення, яких нам вдалося надбати за період 2018 року. І, напевно, найбільш таким важливим і значущим є питання, все ж таки, яке нам вдалося вирішити протягом року, це недофінансування енергоносіїв і заробітних плат, дефіцит, по яким на початок року складав майже 18 мільйонів гривень. І спільними зусиллями з депутатським корпусом вдалося вирішити це питання, зняти його і, власне, от на сьогоднішній день, як належне, завершуємо бюджетний рік. Під час засідання також відзвітували начальники окремих відділів та управлінь райдержадміністрації. Усі звіти депутатським корпусом взяті до відома, як і інформація про стан дотримання законності, заходи щодо її зміцнення та результати діяльності на території району. Інформував по цьому питанню місцевий прокурор. Зареєстровано 368 крадіжок, 3 умисні вбивства, 3 випадки заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, 229 шахрайств, 13 випадків незаконного поводження зі зброєю, 4 ДТП з смертельними наслідками, 18 із заподіянням середньої тяжкості тілесних ушкоджень. Далі обранці внесли зміни до районного бюджету на рік поточний, перейшли до головного – до ухвалення бюджету на рік наступний. Власне, тут обійшлося без суперечок та жвавого обговорення, адже перед цим депутати все опрацювали, зваживши усі за та проти. Тож казна 2019-го склала близько 800 мільйонів гривень, і зрештою вона є профіцитною. Майже перший рік ми приймаємо бюджет бездефіцитний. Це радує. Самий великий бюджет, як правило, як уже на протязі багатьох років, це бюджет відділу освіти – 356 мільйонів. Тож рішення прийнято одноголосно і Хущина вже з бюджетом на 2019 рік. Крім того, на сесії депутатами затверджено низку районних програм і орієнтований план роботи Ради на прийдешній рік. Погоджено штатний розпис комунальних підприємств тощо. Також розглянуто на сесії кілька звернень обранців до Верховної Ради, Кабміну та Президента України. Серед них і те, що стосується розмитнення автомобілів на єврономерах. У своєму зверненні ми наголосили, що якщо автомобіль більше 10 років, то його досить розмитнювати за 500 до 1000 євро. Щодо земельних питань, яких на засіданні винесено понад 20, то вони не знайшли підтримку у депутатів. Я так розумію, що депутати, приймаючи то чи інше рішення, в першу чергу думають за територіальну громаду. Чи не несе то чи інше рішення якийсь елемент дискомфорту у територіальній громаді і обговорення негативного. У цьому випадку, я думаю, що інформації було достатньо, але все-таки кожен депутат вирішує відстоювати права тої територіальної громади, з якої він обирався. Вважаю, на наступній засіданні комісії будуть опрацьовані більш детально ці питання і проголосовані вже безпосередньо депутатським корпусом.
У СБУ назвали кількість людей, яких цього року запідозрили у державній зраді. Протягом 2018 року Служба безпеки України розпочала 165 проваджень за статтею «Державна зрада». Щодо 46 людей, а також 10 кримінальних проваджень за статтею «Шпигунство», у яких 4 особам повідомили про підозру. Загалом від початку 2014 року до грудня 2018 Служба безпеки України розслідувала 443 кримінальні провадження про державну зраду стосовно 218 людей та 35 таких проваджень щодо 13 людей за статтею про шпигунство, заявили у відомстві. З лютого українці зможуть міняти на валюту по 150 тисяч гривень на день. НБУ оприлюднив останній з 7 проєктів нормативно-правових актів, які з 7 лютого 2019 року стануть основою для нової ліберальної системи валютного регулювання. У НБУ передбачають, що положення не запроваджує нових валютних обмежень, водночас розширюючи можливості проведення окремих валютних операцій. Також дозволяються перекази фізичних осіб за кордон до 150 тисяч гривень без відкриття рахунку. На пацієнтів, які не підписали декларацію з лікарем, виділять менше грошей на рік. У 2019 році держава виділятиме на первинну медичну допомогу одній людині 370 гривень на рік. У наступному році сімейні лікарі, терапевти та педіатри зможуть набирати більше пацієнтів. Відомство наводить статистику, що вже 2/3 лікарів набрали декларації більше за обсяг оптимальної практики. Якщо кількість декларацій перевищує ліміт більше ніж на 50%, оплата Національної служби здоров'я за них припиняється. МОЗом визначено, що оптимальна кількість пацієнтів для сімейного лікаря складає 1800, для терапевта – 2000, а для педіатра – 900. Медзаклади будуть отримувати оплати за договором з Національною службою здоров'я за пацієнтів, які не підписали декларації та проживають на території обслуговування медичного закладу до 1 липня 2019 року за тарифом 120 гривень на рік на людину. Лікування у нових умовах. В Ужгороді завершили капітальний ремонт міської дитячої лікарні. Протягом 3 років приводили заклад у належний стан. Що з цього вийшло, дивіться в наступному сюжеті. Цілий перший поверх, коли діти поступають, вони приходять в стресі, хворі. І, звичайно, що коли вони дивляться на ці малюночки, в них маленький стає кращий настрій. Якщо можемо трохи пройти далі, подивитися в напрямку приймального відділення. Головний лікар дитячої Ужгородської лікарні показує керівникам області та міста приміщення закладу після ремонтних робіт. Каже, розпочали капітальний ремонт 3 роки тому, цього року завершили. Працювали підрядники вже за сучасними технологіями, вирівняли абсолютно добре стіни, поміняли всі комунікації, поміняли все електроосвітлення на енергозберігаюче. Ну і, власне, якість робіт, вона хороша. Ремонт проводили поступово, спочатку на третьому, згодом на інших поверхах. Стіни коридорів розмалювали місцеві художники. Комфортні та затишні стали і палати. Умови хороші. По сравнению, сколько больниц за года знаю, ну, в принципі, ми довольні. Тут і тепло, і обслуговування, все хорошо. Ремонт на першому поверсі розпочали ще восени. 1 200 000 гривень витратили з міського бюджету, аби створити комфорт для пацієнтів. Позаминулого року ми зробили 3-й поверх, у минулому році – 2-й поверх. Там були задіяні кошти із фонду регіонального розвитку і з обласного бюджету. І в цьому році ми провели капітальний ремонт 1-го поверху. На сьогоднішній день практично це зсередини як нове приміщення, сучасна дитяча лікарня. Капітальний ремонт не проводили в закладі кілька десятків років. Нерідко пацієнти скаржились на погані умови, осипалася штукатурка в коридорах, не були задовільні умови і в санітарних вузлах. Наразі лікарня майже зразкова. В планах ще зовнішні, скажімо так, роботи – це фасад, ну і деякі інші зовнішні роботи. Ну, а користуючись нагодою, поважні гості привітали пацієнтів закладу зі святом Миколая Чудотворця. Кабінет міністрів України ухвалив рішення підвищити розмір оплати праці науково-педагогічним працівникам на 20%. Відповідне рішення ухвалили під час засідання уряду 18 грудня. Раніше очільниця Міносвіти Лілія Гриневич заявляла, що заробітні плати вчителів у 2019 році зростуть на 9%. Проте назвала таке підвищення недостатнім. Однак вже з 1 січня наступного року зарплати все ж таки зростуть на 20%.
У листопаді на Закарпатті ціни на продукти харчування зросли майже на 1,5%. Найбільше подорожчали овочі – на 12,5%. Сир і творог став дорожчим на майже 3%. Масло – на 2%, макаронні вироби – аналогічно. Молоко, хліб і хлібопродукти – на 1,5%. Безалкогольні напої – на 1%. М'ясо та м'ясопродукти – на 0,3%. Разом з тим знизилися в ціні фрукти, цукор – на 4%. Майже три десятки закарпатців були відзначені державними та обласними нагородами. Талановитих, працьовитих і висококваліфікованих закарпатців нагородили у приміщенні Закарпатської ОДА. Була там і наша Мар'яна Мартин. Хай це буде найбільша свиня, яку ви дістанете у наступному році. Дякую. Півтора роки насиченої роботи дали свої результати. Саме Ольга Сабидуш, вчителька та наставниця юного закарпатського генія із Сокирниці Валентина Фречки. Він уже студент, але вони досі підтримують зв'язок та не полишають проекту, про який вже знає весь світ. Нині Ользі Олексіївні за її сумлінну працю указом президента Петра Порошенка присвоєно звання «Заслужений вчитель України». Ця нагорода для мене надзвичайно вагома за те, що ми маємо перемогу у міжнародній олімпіаді з екології в Кенії, а також низку перемог на різних міжнародних конкурсах по лінії Національного центру «Мала академія наук». Дуже приємно за визнання моєї праці. Будемо пробувати виготовляти папір із опалого листя. Меценат, волонтер, який неодноразово побував на лінії вогню на Донбасі, Федорцев Василь Васильович. Пане Василь, прийміть нагороду від президента України. Дякую вам. Головне, щоб закінчилась війна, щоб ми вже туди не мусили їздити. Ну, ми їздимо як волонтери у Красногорівку, допомагаємо там, де знищені дитячі садочки, возимо їм гуманітарну допомогу. Загалом ордени, медалі та грамоти отримали майже три десятки закарпатців. Серед них – діячі освіти та культури, лісової та містобудівної галузей. Це музиканти, художники, лісівники та викладачі. Чесне звання «Заслужений діяч мистецтв України» присвоєно викладачу Ужгородського музичного коледжу імені Дезидерія Задора Мадяр Новак Вірі Васильівні. Щиро вітаю всіх зі святом сьогоднішнім. Мусимо докладати всіх зусиль для того, щоб наша держава була міцнішою, стабільнішою і кращою. Це в наших силах, і ми на це сподіваємося. Чергова трагедія сталася в селі Нижні Ворота Воловецького району. На одній із вулиць загорівся житловий будинок. Над ліквідацією пожежі працювало дві одиниці техніки та 11 чоловік особового складу. Під час гасіння всередині однієї з кімнат виявили тіла двох людей. Пізніше з'ясувалося, що це 82-річна власниця будинку та її 51-річний родич. Причина виникнення пожежі та інші обставини справи наразі з'ясовують правоохоронці. Магазин автозапчастин у Берегові гасили 20 пожежників і 4 автівки. В управлінні ДСНС Закарпаття розповіли, що на пожежу вогнеборці прибули за 5 хвилин після виклику, але будівля в цей час вже повністю горіла. Пожежники кажуть, що всередині приміщення, де й виникла пожежа, знаходилося чимало легкозаймистих речовин та матеріалів, які суттєво ускладнювали гасіння. Через велику задимленість працювала ланка газодимозахисної служби. Площа горіння склала близько 200 квадратних метрів. Три мобільні оператори України підтвердили інформацію, що послуга, яка дозволить переносити абонентський номер від одного оператора до іншого з повним збереженням, включно з кодом, запуститься 1 травня наступного року. Повідомляється, що абонентам, які користуються передплаченими послугами зв'язку, необхідно буде зареєструватися в оператора, від якого вони переносять номер, надавши документ, який посвідчує особу. Також можна буде зареєструватися онлайн, без відвідування центрів обслуговування абонентів. У компаніях також повідомили, що перед з'єднанням буде включатися голосове повідомлення, яке повідомлятиме, що абонент телефонує на номер іншого оператора.
На Закарпатті провели понад півсотні рейдів із виявлення незаконних рубок новорічних ялинок. Рейди будуть проводитися до 11 січня наступного року включно. Операція «Збережи ялинку» щороку проводиться лісогосподарськими підприємствами щодо дотримання норм та лімітів заготівлі новорічних ялинок. Рейдові перевірки з виявлення незаконних рубок та перевезення новорічних ялинок, а також контроль за дотриманням правил торгівлі, законності продажу і придбання новорічних ялинок в населених пунктах області. При цьому нагадують, що реалізація новорічних ялинок повинна проводитися лише за наявності електронного маркування. Урочисто засяяла головна ялинка Хуста. Там влаштували свято для дітей просто неба із забавами та подарунками. На захід традиційно завітав і святий Миколай Чудотворець. Більше про святкування у матеріалі моїх колег. Традиційно у Хусті у переддень Дня Святого Миколая запалили вогні на головній ялинці міста, а також відкрили різдвяний ярмарок. Передувало цьому традиційне свято для дітей просто неба з колядками, щедрівками, забавами, танцями з казковими героями. Новорічну ялинку на центральній площі встановили і причепурили заздалегідь. Святкового настрою цьому додавав ще сніг. Ми святкуємо велике релігійне свято Святого Миколая. І сьогодні перед нашою міською ялинкою багато дітей, багато молоді, багато людей, які з нетерпінням чекають цей день. Приємно те, що Миколай нам подарував трошки снігу. Сьогодні ми відкриємо нашу ялиночку, вона 15 метрів. Ми розпочинаємо святкування наших новорічно-різдвяних свят. 15-метрова головна ялинка міста місцева на 3 метри вище за свою попередницю. Святкові вогні на ній урочисто засвітили в колі найменших хустян, для яких саме ця пора найбільше асоціюється з дивами та казкою. Найпершим до дітлахів у гості приходить святий Миколай, на якого вони дуже чекають. Саме він чарівною палицею і запалює зелену красуню. Тож у дитячої публіки веселощів вистачало, та й сама атмосфера на відкритті ялинки була по-справжньому зимовою та святковою. Святкове, звичайно, що святкове. Вітаю всіх з наступними святами, Божої благодаті, радості і всього найкращого. Дуже цікаво. Ми раді, що в нашому місті так стало цікаво. Завершили святкування вже в сутінках хороводом навколо лісової красуні. Коли зовсім стемніло, святково вбрана ялинка засвітилася вогнями ще яскравіше, як і вся ілюмінація в середмісті. Так місто над Тисою стало насправді святковим. Святкують і в селі Білин на Рахівщині. Цього року до його організації підійшли серйозно. У центрі влаштували народні гуляння з концертною програмою. Родзинкою стала облаштована у будинку культури кімната чудотворця. На заході були і мої колеги. Прибрана зимова красуня у центрі села, облаштована фотозона зі справжнім святим Миколаєм на санях, купа дітлахів біля нього та глінтвейн для дорослих. Така святкова атмосфера панувала у Білині на Рахівщині напередодні Дня Миколая Чудотворця. Але що ж він забарив, що може небі забутися, може в нього клопотів багато, бо заходить кожен. Те, що тут в нього яйця, мені діти роздає. Діти, саночка, тут у нас Святкова. Дуже красиве свято для діточок, дуже це було приємно, бо діти такого не бачили. Дуже такий грандіозний праздник, тому що такого праздника в нас не відбувалося вже, я не пам'ятаю коли. Саме прекрасне свято для діточок, для нас, для батьків, нам було дуже приємно. Пісні, вірші, колядки, сценки, танцювальні номери та власне побажання від винуватця свята Миколая у концертній програмі. Хай вам в житті добре буде, хай кожну мить і в кожну годину Господь вам поможе, біді не покине. Родзинка свята – облаштована кімната Миколая Чудотворця у будинку культури. Цілий тиждень у нас у селі Білин у цій такій кімнаті проживав наш святий Миколай.
Ми, як помічники Миколая, приймали діток, вихованців дитячого садочка, із школи, з перших класів по 11. Діти відносилися всі активно. Писали листи, приносили в скриньку для Миколая, малюночки малювали, свої побажання. Дорослі залишали відгуки. Всіх радує те, що діти в своїх листах просили мирного неба над головами, здоров'я, щастя, радості як для себе, так і для своїх близьких, для всіх своїх рідних. Подарунків дорогих наші діточки не просили, не бажають. Усі 350 сільських діток не залишилися без подарунків від Святого Миколая. Привітали дітлахи уже традиційно від імені народного депутата України Василя Петьовки. Бо тому що діти вірять в казку. Поки живе казка, поки живе добро, любов, милосердя. Не обійшлося і без благодійності. Волонтери із села Середнє Водяне привезли гуманітарну допомогу для дітей та малозабезпечених сімей. З подарунками від Миколая до Чинадіївського дитячого будинку завітали студенти Ужгородського торговельно-економічного коледжу. Вони принесли дітлахам іграшки, солодощі та інші речі, які придбали самі. Таку традицію вони підтримують вже багато років поспіль. Більше про приємну несподіванку для малечі дивіться далі в сюжеті. Сьогодні в Чинадіївському дитячому будинку свято. До них приїхали гості і не з порожніми руками, а з купами подарунків. Іграшки, одяг, солодощі, мандарини – усе це отримують вихованці закладу. Тим часом дітлахи розповідають про те, що б хотіли отримати від Миколая Чудотворця. Я хочу, щоб він приніс мені подарунок там, де ляльок причесати. Я маю про подарунок. Годинку. Санки, лижі. Я мрію, щоб мені знайшли батьків. І хочу, щоб до мене приходили вони, щоб я з ними жив. В Чинодіївському дитячому будинку зараз виховують понад півсотні дітлахів від 3 до 16 років. Гостям вони завжди раді і не лише у свята, кажуть педагоги. Саме більше, чого не вистачає зараз дітям, то, на жаль, то, що ми не можемо їм купити ні за які гроші, то батьківська любов і постійна увага, постійна турбота. Але в той же самий час дуже важливо для дітей, що про них взагалі пам'ятає навколишній світ, бо наші діти соціалізовані. Ужгородські студенти такі акції організовують вже не вперше. Кажуть, створювати для когось свято завжди приємно. За ініціативи студентів ми збираємо подарунки дітям дитячого будинку. Кожен рік акція називається «Подаруй кожній дитині свято до Дня Святого Миколая». Тобто ми традиційно кожного року збираємо речі, канцтовари купуємо, подарунки – це печиво, цукерки. Дітям потрібно подарувати свято, так як вони не мають батьків на даний момент, поки їх ще не встановили. Ну, для дітей це взагалі свято важливо, в них якісь враження має бути від дитинства, як вони його проводили, як вони його зустрічали. Після вручення подарунків студенти завжди залишаються з дітлахами до вечора, щоб поспілкуватись та почути про їхні заповітні мрії. На цьому у мене все. Таким повідомленням я завершую випуск середи, а вже завтра поговоримо про таке. Різдвяна історія – подарунок для дітей з інвалідністю. Спортивний захід, змагання із футзалу в обласному центрі. Бережіть себе та своїх близьких. У цей день бажаю вам святкового настрою і традиційно тільки хороших новин. Для вас працював Євгеній Пасічник. До зустрічі в цій студії вже завтра. Бувайте!